Настоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолив панахиду пам'яті героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. Її відправили біля пам'ятної дошки на фасаді кооперативного коледжу в Тернополі, де навчався Назарій. Ти – це воскресіння, життя і упокоєння, спочили крапів твоїх, преснопам'ятного раба Божого Назарія та героя Небесної Сотні, та всіх воїнів, життя своє віддали за волю України, та усіх невинно вбитих та закатованих у цій війні в Україні. Після панахиди митрополит освятив автомобілі для військових. Боєць ЗСУ Михайло з позивним «Цадік» розповів, що тут є 7 авто. Ці автомобілі збирали кошти дуже багато людей, вся Україна. І поза межами України також люди спонсоруються. Будуть вони їхати на схід. Далі священнослужителі відкрили та освятили офіс громадської організації «Елеос» у приміщенні кооперативного коледжу. Її очолюватиме протоієрей Православної церкви України Андрій Гаджала. За його словами, запрошують до організації волонтерів. Зараз ми працюємо на напрямок війни. Допомога нашим воїнам, бо зараз це є основа. Але в програмі має бути допомога престарілим, допомога бідним, годування бідних на вулиці. Будуть проводитися різні акції благодійні. Далі митрополит Київський і всієї України відвідав обласний навчально-реабілітаційний центр для дітей з ДЦП. 19-річна Софія – учениця цього закладу, розповідає її бабуся Галина Ковальчук. Це особлива школа, і те, що він відвідав нашу школу, це для нас велике задоволення, щастя. Також Епіфаній подарував закладу ікону Святої Сім'ї. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.